Тут і студенти, і активісти, і учасники Миколаївського Євромайдану. Аби пригадати подвиг полеглих під Крутами, прийшли декілька сотень містян. Серед них Дмитро Плетенчук, військовослужбовець 406-ї окремої артилерійської бригади. З побратимами щороку вшановують пам'ять українських героїв, загиблих у 1918-му. Це був історичний момент, який надав нам право на існування. Тому що, як кажуть, країна є тоді не тоді, коли за неї можуть збивати, а коли за неї можуть вмирати. Ці люди довели, що так, наша країна має право бути, тому що є люди, які здатні за неї віддати життя. Як 100 років назад, як 300 років назад, так і сьогодні. Студенти одного з миколаївських вишів на честь загиблих виконали гімн України. Після хвилина мовчання. Потім містяни разом зі священнослужителями помолилися за душі воїнів Крут. Душі раби твої, Спасе, упокой, і прийми до блаженного життя. Ця жертовність українська повинна пробуджувати в українцях силу духу до боротьби за свою незалежну державу, яка триває і нині. Миколаївці поклали квіти до пам'ятника Небесної Сотні. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.